нашій ситуації воно не має перспективи. Така резолюція не пройде. Тому наша пропозиція як України, як держави, це створення спеціального міжнародного трибуналу для покарання злочину агресії щодо Російської Федерації, я маю на увазі щодо вищого та військового та політичного керівництва Російської Федерації, на базі міжнародної угоди. Такі прецеденти були в минулому, це цілком можливо. Це для головне для цього це політична воля тих країн, тих держав, які нас підтримують і які знають, що агресія була скоєна, що злочин агресії був скоєний. Важливо, щоб ці країни зробили наступний шаг, наступний крок і доєдналися до такої міжнародної угоди, на базі якої і буде створений такий міжнародний трибунал. Ми коли проговорюємо, є питання, а за якими правилами він буде працювати? На це є дуже проста відповідь. Україна як держава готова, щоб такий трибунал працював за такими самими процедурами, за якими працює Міжнародний кримінальний суд. І це буде надавати впевненість всім в тому, що всі процедури будуть дотримані на підставі процедур, які існують в Міжнародному кримінальному суді і яким всі країни довіряють.